Вони щоденно полюють на російські шахеди, аби ті не досягли своєї цілі. Мобільна вогнева група 108-ї бригади ТРО боронить повітряний простір Запоріжжя та області. Працюють здебільшого вночі. Мобільну групу сформували з тилового підрозділу. Втім, кілька місяців тому вони добровільно вирішили долучитися ще й до захисту неба, розповідає її командир на позивний «Домовий», який паралельно також поєднує ще одну посаду – начальника продовольчої служби. У нашій мобільній вогневій групі 7 людей. У нас є і психологи, і водії, і начальники складів, і механіки. Тобто в них є вдень робота і обов'язки, тому якась позмінність. Вдень водій-механік, вночі кулеметник. Військовий на позивний «Черя», розповідає, нищить ворожі БПЛА з нової американської зброї. Це у нас Браунінг М2, 12,7 калібр. Убойна сила, якщо по прямій, 2,5 кілометра. Якщо вгору, 2,5. Готов! Черя ділиться, ніколи не забуде, як він разом із побратимами збили свій перший шахет. Був на бойовому посту, я в приціл не бачив нічого. Побратим був на нічнику з лазером. Крикнув, що бачу ціль, навів лазером, дав упреждення і відкрив вогонь. Ночний приціл з лазером, дивися, коли дивився в нього, бачимо точку, включаємо лазер, наводимо і все. Ви ж видите в приціл вже точечку, а лазером просто якби він совміщен, я навожу і вже пулеметчик стріляє просто по лазеру. Військові діляться, попри складність роботи, небо під надійним захистом. Карина Галунова, Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.